Дмитро Павличко, вірш, плесо. Люблю я заглядати в плесо, очима досягати дна, там щука блискає, мов лезо, і погляд мій перетина. Одначе я дивлюся знову, а що там глибше, що на дні? Діряву місяця підкову, я бачу в синій глибині. Це дивина, вода прозора. По дну застелена блакить, І щука, мов ракета, скора, яка до місяця летить.